А в Китаї у самому розпалі передсвяткова масова міграція. Мільйони людей, що протягом року працюють у мегаполісах, нині їдуть до своїх родин, щоб зустріти Новий рік за місячним календарем. Цьогоріч він припадає на 16 лютого. Для багатьох це чи не єдина можливість побачити рідних. Триватиме святкування Нового року або, як кажуть в Азії, весняного фестивалю до 12 березня. У Піднебесній припускають, що пасажиропотік у ці дні зросте до 3 мільярдів. 请您先行到。